Бажаємо всього міцного, друзі, від команди Київ Дефендер. Сьогодні в сонячному Краматорську ми передаємо результати нашої з вами спільної праці. Це засоби радіоелектронної боротьби РЕБи. Друзі, наш збір було закрито завдяки чудовим людям. Андрікевич, Андрій та Світлана, вдячні вам. Компанія «Енергія води», дякуємо за те, що підтримали. І окрема подяка жителям містечка Green Hills, які активно долучились саме до цього збору. І завдяки вам цей пристрій ми передаємо з рук в руки класним бойовим підрозділам. Щира подяка від всього підрозділу «Буревія». Ці системи РЕБ нам дуже сильно допомагають. Кожен ваш донат реально дуже важливий і рятує багато життів. Повірте нам, ми це кожен день відчуваємо і потребуємо кожен день багато таких засобів. Так що підтримуйте нас. Дякую, що долучаєтесь до зборів і допомагаєте все це організовувати. Дякуємо, друзі, тримаємось разом. Слава Україні! Героям слава!